На годиннику 20:30 ви дивитесь новини у студії Сергій Барашевський. Далі у випуску розповімо про головні події середи 27 листопада, зокрема про таке. У Вищому антикорупційному суді обирають запобіжний захід меру Львова Андрію Садовому. Я вважаю, що суд мав би відмовити прокуратурі, тому що звинувачення є абсурдними. На вулиці Стуса почали будувати вентиляційну систему каналізаційного колектора, щоб позбутися смороду. В цих трубопроводах без доступу кисню стічні води починають зброжуватися. Виділяється відповідно при зброжуванні органіки, виділяється сірководень, меркаптани, і вони дають відповідний запит. Для незрячих створили 7 нових фільмів із аудіодескрипцією. Ми беремо вже готовий відзнятий фільм, але ми до цього відзнятого фільму пишемо, тобто ми його десятки разів переглядаємо, можливо не просто десятки, навіть сотні. Пишемо до нього коментар, який називається аудіодескрипція. У Вищому антикорупційному суді триває засідання, де обирають запобіжний захід меру Львова Андрію Садовому. Його, нагадаю, звинувачують у зловживанні владою через будівництво індустріального парку на виїзді зі Львова. Зараз суддя пішов у нарадчу кімнату, де вирішуватиме, яким буде вирок. І про те, як сьогодні впродовж дня відбувався суд, дивіться далі. Необхідність та доцільність визначити підозрюваного розмір застави у вигляді 24 913 прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 50 мільйонів гривень. Такий розмір застави клопотав прокурор Вадим Сидоренко і вимагає, щоб Андрій Садовий здав закордонний паспорт, не залишав місце проживання і приїздив за викликом суду. Пояснює тим, що мер Львова може заважати службовому розслідуванню та використовувати своє професійне становище. Сам Андрій Садовий говорить, немає таких грошей, щоб нести заставу. 2 роки вже цей парк мав би працювати. Тут 3 тисячі людей мали би мати роботу. Тому я би хотів, щоб Міністерство економіки провело лікбез для працівників наших правоохоронних органів, які дотичні до таких справ, тому що вони шкодять інвестиційному клімату нашої держави і вони шкодять всім нам. Прийшли підтримати на судове засідання та готові взяти на поруки Андрія Садового, мер Києва Віталій Кличко, чинний депутат Павло Бакунець та депутати попереднього скликання, серед яких Оксана Сироїд, Олег Березюк, Тетяна Острикова. Сторона звинувачення користується з мого боку, з моєї особистої точки зору, прогалиною в законодавстві для того, щоб зробити звинувачення. Переконаний в тому, що як публічна особа Андрій Садовий ні в якому разі переховуватись не буде, буде сприймати для того, щоб ми як можна швидше розслідування закінчилось. Прокурори закидають Садовому продаж землі, яка фактично не належить Львову, задля будівництва індустріального парку без аукціону за заниженою вартістю. Запевняють, громадянам і державі завдано збитків на понад 93 мільйонів гривень. Христина Масик, Дарина Коломійць, Олександр Тимінський. Новини на Суспільному. А на площі Ринок близько 12:30 зібрали студенти на підтримку Андрія Садового. Вони розмістили плакати перед входом до ратуші із написами «Ні політичній розправі», «Демократія під загрозою» та інші. Політичні замовлення в нашій демократичній країні – це така собі штука, особливо в європейській її столиці, в культурній столиці, в молодіжній столиці, тобто у Львові, де в нас є європейські цінності, демократичні цінності. І коли ми бачимо таке захоплення зі сторони осіб, які нам не дуже подобаються, то, звичайно, треба проявити якусь свою позицію. А молодь підтримує, молоді подобається те, що відбувається, тобто і Львів розвивається, і ми це прекрасно бачимо. Тому ми не хочемо, щоб були якісь коливання в сторону іншого вектору розвитку. І мали можливість спілкування і мали можливість побачити ті якісні зміни і ту підтримку, зокрема, молодіжних різних ініціатив, відкриття молодіжних центрів, підтримка інкубаторів, акселераторів, які є у Львові, та підтримка студентських спільнот. Тому сьогодні нас є небагато, так, сьогодні нас є близько 15 людей, але, зокрема, завтра нас може зібратися сотня. Тому ми сьогодні зібралися з друзями про те, щоб виразити таку підтримку, і ми сподіваємося, що суд буде чесним і справедливим.
У Львові почали будувати вентиляційну систему каналізаційного колектора, щоб позбутися смороду на вулиці Стуса. Систему будують в районі вулиці Угорської. Там встановлять два вентилятори, які втягуватимуть загазоване повітря із колектора та подаватимуть у вентиляційну трубу висотою 11 метрів. Завершити будівництво системи вентиляції планують до січня 2020 року. Тоді її і запустять в роботу в тестовому режимі. Неприємний запах на вулиці Стуса дошкуляє і місцевим мешканцям. Не раз теж йдеш, то такий запашок є. І тим, хто тут працює. Особливо того внизу дуже смердить. Завдяки примусовій вентиляції, яку встановлять на цьому місці, неприємний запах має зникнути, запевняють у Львівводоканалі. В цих трубопроводах без доступу кисню стічні води починають зброжуватися. Виділяється відповідно при зброжуванні органіки, виділяється сірководень, меркаптани, і вони дають відповідний запах. В цій камері буде встановлено два вентилятори, які мають потужність 7 тисяч кубів на годину. Це означає, що ми 6 разів на годину провентилюємо колектор. Об'єм порахований так, що 6 разів на годину заберемо той забруднений сірководним і меркаптанами газ і відведемо на вихлоп на трубу. Підрядна організація вже розпочала роботи і планує завершити будівництво системи вентиляції у січні 2020 року. Нами було залито під бетонну основу, під вентиляційну камеру. Зараз вона набирає міцності. В цей час в нас на підприємстві відбувається в'язання арматурного каркасу. Паралельно відбувається замовлення усього необхідного обладнання, а саме це потужних вентиляторів, також датчиків, які будуть фіксувати концентрацію сірководню та інших приладів автоматизації. Еколог Анатолій Павелко розповідає, різкий сморід на вулиці Стуса спричинений трьома речовинами – сірководним, меркаптанами і аміаком, які мають шкідливий вплив. Сірководень в першу чергу впливає на нервову систему, так, має таку нейротоксичну дію, а також на дихальні шляхи. По суті, меркаптани так само мають дуже подібний вплив, так. Що стосується аміаку, то це взагалі високотоксична сполука, так, яка так само має нейротоксичну дію, може гостро впливати на дихальні шляхи. Єдине, напевно, позитивний момент, що аміаку в порівнянні з двома попередніми категоріями газу виділяється значно менше. Я думаю, що по аміаку, наскільки я пам'ятаю, там особливих перевищень не було. А що стосується сірководню і меркаптанів, такі перевищення фонових концентрацій мають постійний характер. І додає, будівництво вентиляційної системи проблеми із запахом не вирішить. Ви можете їх підняти на 11 метрів, але при певних метеорологічних умовах, так званої інверсії, так, це коли потоки повітря скочуються вниз, буде та сама проблема. Будівництво системи вентиляції, яка мала б позбавити смороду на вулиці Стуса, вартує 1 мільйон 900 тисяч гривень. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, новини на Суспільному, Львів. На двох маршрутах львівських трамваїв за мінусової температури пасажири зможуть самостійно відкривати двері. Як повідомив речник Львівелектротрансу Іван Бондар, на третьому та шостому маршруті при температурі нижче 0 градусів двері ззовні та зсередини пасажири матимуть можливість відкривати самостійно для зберігання тепла у салоні. Нагадаю, що саме на третьому та шостому маршрутах курсують берлінські вагони, які обладнані такими кнопками. Їздить трамвай, він двері, водій дверей не відчиняє, ви це робите самостійно, натискаючи отаку кнопку, яка знаходиться на портах біля кожної пари дверей на кожному трамваї. Натискаєте, двері відчиняються, ви заходите в трамвай, а водій вже зачиняється двері. На площі біля Верхнього Шувару сьогодні відбувся марш «Поверни собі ніч». Мета акції – привернути увагу до проблеми небезпеки у місті для жінок під час вечірніх та нічних прогулянок. Як розповіла співорганізаторка акції Вероніка Яблонська, участь у марші взяли 25 людей. Навпроти зібрались представники організації «Традиція і порядок». Вони прийшли на акцію, щоб показати, що чоловіки і жінки рівні у правах. Учасники вирушили до кінопалацу імені Довженка. Там вигукували різні гасла на захист.
захист жінок, а представники організації «Традиції порядок» про рівність прав і між чоловіками і жінками. Після 20 хвилин акції учасники розійшлись. 7 нових фільмів із аудіодескрипцією для незрячих створили у Львові. Аудіодескрипція – це голосовий коментар, який пояснює, що відбувається на екрані. Цього року до списку доступних для незрячих додалися фільми «Мамай», «Припутні», «Сторожова застава», «Такі красиві люди», «Трубач», «Час хризантем» та «Шляхетні волоцюги». Загалом вже є понад 70 фільмів із аудіодескрипцією. Личаківське кладовище. Іде поминальна хода. Бодя, Мірик і інші дужі хлопці несуть домовину. Бодя звертається до хлопця. Штефко! Що? Ти що психуєш, де? Щоб ти завстрав, як ти був малим. Ти мені скажи, а? Як ти умудрився надибити такий підробіток? Це уривок із фільму «Шляхетні волоцюги», адаптований для незрячих. Над аудіодескрипцією для стрічки працювали більше 5 місяців. Остаточний варіант оцінює актор Юрій Хвостенко. Один із головних героїв фільму. Перший страх, що цей якби додатковий текст, який описує події, які відбуваються, буде заважати. Насправді, за ті хвилини, що ми дивилися цей шматок, такого відчуття не виникло в мене. Тому, кажу, просто додали ще одну фарбу. Склалось таке враження, ніби так, так і мало бути. Мав бути голос Славка Нудика, і все відбуватися, як відбувається. Тобто дуже професійно це зроблено. Цьогоріч для незрячих адаптували 7 фільмів. Як відбувається цей процес, розповідає керівниця проєкту Оксана Потимко. Ми беремо вже готовий відзнятий фільм. Але ми до цього відзнятого фільму пишемо, тобто ми його десятки разів переглядаємо, можливо, не просто десятки, навіть сотні. Пишемо до нього коментар, який називається аудіодескрипція. Потім той коментар ми десятки разів, відверто кажучи, переписуємо, поки не отримуємо ось той потрібний варіант, який буде лаконічним, змістовним і цілком зрозумілим для людини, яка народилася повністю незрячою. Після цього цей текст начитує аудіодескриптор. Адаптовувати фільми для незрячих розпочали з 2013 року. Цього року ми підтримали проект на 92 з лишнім тисяч гривень, тобто майже 100 тисяч гривень. Окрім того, ми підтримуємо різні заходи організації і проекти, які, тобто, насправді фінансова підтримка організації незрячих є набагато більшою, але саме цей проект, він майже 100 тисяч гривень, і він дуже якісно зроблений. Кожного року вони роблять все більше і більше. За словами Ігоря Кобрина, у Львові є близько 1200 незрячих людей, які є на обліку. Для них фільм «Шляхетні волоцюги» презентувати планують у середині грудня. Олена Данило, Олег Греб. Новини на Суспільному, Львів. У гарнізонному храмі представники Центру опіки сиріт почали акцію «Різдвяний кошик» для 60 потребуючих сімей. Тут розвісили близько 600 кольорових листівок із переліком необхідних продуктів та побутової хімії для потребуючих сімей. Кожен охочий зможе взяти листівку, купити та принести необхідні речі. Збір триватиме до 6 грудня у гарнізонному храмі. Ми маємо перелік кожної сім'ї, їхніх потреб, також перелік дітей, які там є, і до таких звичних якби пакуночків, якщо є діти, ми даємо ще якісь іграшки або гарні такі квести, пазли, книжки, можливо, зошити. Збірна України до ігор нескорених сьогодні провела фінальне спільне тренування в Олімпійському центрі «Конча-Заспа». Перший збір учасників розпочався 20 листопада. Впродовж тижня військовослужбовці знайомилися один з одним із тренерами та провели відкрите тренування. Далі учасники поїдуть додому готуватися за індивідуальними програмами. Участь у відкритому тренуванні взяв і львів'янин Віктор Легкодух. Він отримав поранення від вибуху міни у Жданівці у серпні 2014-го. Після цього провів 7 місяців у військових шпиталях Харкова, Одеси та Львова. Тепер Віктор Легкодух готується до участі в іграх нескорених. Його основний вид спорту – веслування на тренажері. Налаштований дуже сильно, налаштований покращувати свої фізичні результати, фізичні можливості. І однозначно йти до перемоги
і для того, щоб показати гідний результат в газі. За ці збори ми подивились і побачили, порівнюючи, ну безумовно, ми кажемо, які, порівнюючи результати Торонто і Сіднею попередніх ігор, і ми бачимо, що в нас дуже високий потенціал. Головне в спорті – це мотивація, це моральна вольові якості. І нашим хлопцям, і Юлі, цього не бракне. А напередодні відкритого тренування військовослужбовці поспілкувалися з уболівальниками. Зустріч провели у Києві у ветеран-хабі. Як повідомив співорганізатор Ігор Нескорених Віталій Дейнега, відбір учасників збірної України проводили за міжнародними критеріями. Ми звикли, що на ігри має йти той, хто краще бігає. От, а як вибрати, хто краще бігає, якщо в одного дві ноги, а в одного одна? Ми маємо розуміти, що збірна складається не з професійних спортсменів, а з людей, які дуже часто навіть просто вперше пробують себе в тому чи іному виді спорту. Але вони є таким позитивним прикладом рольової моделі для інших, як можна знайти себе в житті після служби, не дивлячись на поранення, які ви отримали. На іграх Нескорених змагаються учасники бойових дій, які отримали травми під час війн. У 2020-му їх проведуть у травні у Газі, що в Нідерландах. Україна братиме участь в іграх вп'яте. Цьогоріч до української команди обрали 20 учасників. Оксана Цихоляс, новини на Суспільному. І це всі новини на сьогодні. Важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дивіться новини вже завтра о 7:30 ранку. Я ж вам бажаю затишного вечора.